Всім привіт! Привіт! Вітаю вас на каналі Хочу Так. Ми Тальяна і Олег, пара, яка любить нестандартні маршрути, дикі місця, пригоди та екстрим. Сьогодні ми зайшли на таку подію, де буде трошки екстриму, а саме дріфт у Львові, 4-й етап. Так, ми любимо не тільки природу, а й урбаністичні всякі івенти. І сьогодні ми на одному з них. Зараз ми прогуляємося територією, адже в нас є година до старту парних заїздів. І поки водії-дрифтери проходять кваліфікацію, ми можемо обійти територію нашої Львів-арени і подивитися на машини, які представлені тут, які можна подивитися і заглянути всередину. Що ти думаєш про цю машину? Скажу зразу, клас машин сучасників не моє. А оце? А ось це цікаво, Вольво. Саме безпечна машина. Там так- Мотор від Мерседеса. Або кришка. Ні, мотор. Дивись, такі тут лакшері. Оце розумію, люди розуміються в цьому комфорті. Джек Деннес, тобі пропікає сонечко. Я думаю, Кондиціонер не працює, Я думаю. але ти на дерев'яному столику. я здивуюся, якщо тут є кондиціонер. Звісно, є. Дерев'яне. Касети, кондиціонер. Воно дерев'яне, Олег. Клас. Шикарний салон, шкіра. Ми фаворити Алькантари, як ви знаєте. Але шкіра теж нічого так. Тут руль Мерседес. Це Мерседесова? Тут бачиш всі старі машини на комплектуючих Мерседес. Це Volkswagen, так? Мені подобається руль. Руль просто шикарний. Вау. Мені пасує така машина. Сноубордінг. У мене для тебе є цікава машина, але вона буде в кінці. Цікаво, що це буде? Цікаво, що ж це таке за машинка? Ауді. Нам треба до неї дійти, тому Ауді. Ауді машина. Знаєш, квадро і квадратні ці сідушки. О, диви, руль якраз. Нічого в Ауді не міняється. От Ауді Або я. це тих років. Угу. Це старіше, ніж наш. Серйозно? 96, я бачу. Та ну Це нафіг. оригінал. На ній ще не їздив. Ну це дуже якісно якось надто. Мені дуже подобається. Ще запасний руль є. 500 плюсів. Це 2,2 стоїть чи ні? Клас. 90-х 500 сил собі катався. А це що на кожного треба гараж, щоб вона так добре зберігала. Ні, то тільки Юра максимально в оригінальності. БМВ. Аж не лежить в мене серце до БМВ. Зато там лежить телефон. Нічого собі. Зайшов. Спутниковий. Зайшов зразу в TikTok, позвонив. Дзвониш в BMW і кажеш, Сервіс у мене поломка якась. гальма відмовили. Відкривайте гараж, є зразу до вас. Вау. Я в машинах, звісно, не експерт. Я як дівчинка, мені просто колір Ця вже і салон. Оцей колір мені страшно подобається. Який це? Це не то синій, не то бірюзовий, не то морська хвиля. Ну, окей, ця BMW мені подобається. Що це? Що це? Honda? Багажника майже нема. зато Я- тут дивись. Я не про гонки, бач, взагалі думаю. Я придумаю про сімейний Фонді тріп. вже реально можна дивитися TikTok. Це якого року, що там такий екранчик? Мені подобається ця вставка червона. Це прикольно. Така вона щось не є, правда? Це Civic? Так. Да, похоже. This is fucking awesome. Supreme. Оце правильно, диви, як класно. Мені подобається. 180 кінських сил. До 100 за 5,8 секунд. Короткий спектр. Всі далі слова я не знаю. Такої мови я не вчила. Матяпка. Вау, мені подобається підставка для енергетика. Підставка для Джеремі Кларксона. Іконки британського телебачення.
Це з того, як його... Тавір. Тавір. Мені подобається от розположення цього руля. Бачиш, тобі було б зручно? Я зразу на пасажирську. Мені подобається посадка. Офігеть. Хоч навіть смітничок є. Культурно. Клас. Мені це дуже подобається. Дуже би гідроручник поставили. Угу. Шикарно. Дякую. Хочеш сісти? Ой. Де такі машини знайти? На Олекс. Ну, просто синій. Ну, якби. Ну це, до речі, Але дуже оригінал, гарно. ближче до оригіналу. Червоний, синій, все. У мене така сумка, Italiano дизайн. Вона розтягується як треба. Буквально сумочка Герміони. Тут можна все, що хочеш запхати. Вона розтягується настільки, скільки тобі треба. Супер. Шину я сюди не запихну, звісно. Ой, диви, тут шипи. Вони реально гострі. Це щоб ніхто близько не під'їжджав. Це навіть ніпеля сині. Це фіолетове, це синє. Це Mazda RX-8 з роторним мотором. Ось умовно, якщо ти їдеш і тобі западає крупний камінчик, він може отут конкретно пошкарябати, ні? Йой, таке мені не підходить. Але колесо просто. Така вага, слухай, дівчині отак от пробив колесо, не переставиш. Хіба треба качатися, і то не факт, я би, скільки би не качалась, не підняла би. О, далі починається ще цікавіше. Але в кінці щось має бути, ти казав, супер цікаве, так? А там для тебе. Це аніме стайл. Це Nissan. Nissan це що? А яка це машина? Японська? Так. Серйозно? 350. Ого. Як ти так добре це все знаєш? А це що, автомат? Так. Це як на форсажі, мені подобається. На автоматі вони там ганяють. І той рычаг вперед-назад. Колонки зроблені, типу DVD. І прямо в голову тобі. Клас. Прямо воно відбивається від сідушки і тобі так. Тут designed by Katayama. Це що? Це теж Nissan. Skyline. Мій улюблений тип фар. Це, звісно, цікавий колір. Такий баклажан. О, класні сідушки, мені подобається. Типу, бачиш, вони тримають, тебе не качає туди-сюди. Але Мені треба від твоєї їзди. на довгій відстані втомишся. Ну, це для дріфту, так тут і написано. Руль прикольний теж такий, нічого лишнього. До речі, педалі так високо. Вони, типу, бачиш, у нас вони внизу, а тут вони прям під самим-самим. Дякую. Ой, Там не дуже комфортно. а мене ноги не дістають. Я нікуди на ній не уїду. Та я просто не дістану. Ми виїздили. Безрамочні вікна. Та машині 37 років, безрамочні вікна. Ну, супер. Це круто. 89? Так, 89. Мені ці кнопочки подобаються. Хочеться. Quick car. О, кайфово так. Клас. А то для чого вони? Це зажигання, бензонасос і охолодження. Тут просто перероблена вся система на спортивну. А на охолодження, то типу що якісь? Вентилятор. Щоб вентилятор завжди крутився. У мене після парковки просто включається. Ні, ну це круто, мені подобається. Дякую. Ну за що? Ой, за цікаву екскурсію. Чейз. Це ворки, це комплект. От вартість одного диску 10 тисяч чимось доларів. І тут резина стоїть Red Flick при бернауті на червоний дим дає. Я бачу, вона дійсно з фарбою. А, бачу. Прикольно. А наскільки десь резини вистачає? 2 бойових заїзди. $250, 2 заїзди. Остання машинка.
Ось це просто. Коричневий салон. Я хочу такі каблуки. Знаєте? А це що за машина лежить? Я щось не Mazda розумію. MX-5. Точно. Ти занадто висока для цієї машини. Та ні, все одно маленьке. Боже, які крісла, офігеть. Прям мій розмір. Це так приємно. Цікаво. Та прям можу лікоть покласти. Це, ну. І дивіться, яка ручечка така. Ручечка замаленька для твоєї руки. Ти така типу пальчиком. Ти мізинчиком просто. Я ніби потрапила в якийсь світ ліліпутів. Вона дуже мілошна. Але я так розумію, вона для дріфта. Просто вона якась надто гарна всередині. Це просто крутяк. Вау. Шикарно. Це, знаєш, це і поїздити, і попонтуватися, і покататися, і подрифтувати. Шикарно. Ну, ми обійшли всі машинки, подивилися, класно провели цю годинку до початку заїздів. І зараз треба зайняти десь місця. Але я бачу, що воно вже все зайнято. Нам треба буде пробиватися. Дуже схожа ситуація з Ейфелевою вежею, коли ти шукаєш ось це віконечко, щоб сфоткатись 5 хвилин біля того, як вона сяє. Ой, диви, тут прозорий капот. Може, колись, знаєш, такий айфон зроблять прозорим корпусом. Таке все маленьке, чуєш? Як таке можливо? Зробити так компактно. А мені здається, якщо щось зламається, треба все віддіставати. Правда? А в Ауді все від гальфа. Volkswagen. О, але що це таке? Це мегабас? Ого! О, диви, як цікаво. Отакого я не бачила вживу. Вау! А це мені цікаво. Ой. Я прям хочу їхати. Уже кудись. О, бляха-муха, Олег, мені це дуже подобається. Мені це треба. Диви, тут влізе все наше барахло. Оце взагалі я мовчу, мені страшно навіть дивитися, а то це буде мені снитися тепер по ночах, що я його хочу. Ой, я диви, вже там вогники. У нас такі є, Олег. Ми раз замовили світло, таке професійне для зйомок, а нам натомість прийшли гірлянда така. $300 за таке. Ой, оці сходинки, боже мій. Офігеть. О май гад. Скільки такий бус може коштувати? Грошах він загалом обійшовся 10 плюс, наскільки багато не знаю, але робота вся своїми руками. 10 це тільки робота чи весь бус і все робота? Робота вся моя. Тобто, Так, це типу не рахується. Ага. А в плані ось не ламається, типу там суперчасто йому. ось мій старий генератор там лежить, я його вчора в дорозі міняв. Ні з того, ні з цього вирішив. Я закінчив. Розхід топлива, чесно, без поняття. Ну, я думаю, орієнтовно в районі 10. Залежить, як їздити. По трасі один розхід, по місту інший, і по бездоріжжю там взагалі він може в космос. Просто якщо 10 на таку махіну, мені здається, це нормально. Ну, це дуже нормально. Так. А куди найдальніша поїздка була? З Закарпаття ми їхали, я не пам'ятаю, як місце називається, десь ближче до кордону. Мали їхати нагору виїхати не вийшло. Ми знайшли десь коло річки, якийсь кемп, там лишились. Клас. Є кухня, Є кухня. а вода звідки йде? Вода в нас ходить якраз звідси знизу, вода зливається вниз. Просто на вулицю. Так, на вулицю. Тобто в тому зроблено більш правильно, в тому є окремий бак, тобто воно зливається, потім без баку ти зливаєш собі десь в якомусь місці, звичайно, якісь травички. А можна зайти подивитися по розміру? Але от у вас вийшло зробити атмосферно, прям вау. Ну, воно все руками, тобто. Зараз вже здається доволі просторо взагалі. Вау. Тобто воно з'єднується і це виходить все ліжко. Так. Вау. Навіть я так до кінця розкладати не буду. Так. Там до кінця ложиться собі вниз. Олег, ти влізаєш. Так, все злягається. У людей відео на 300 000 old school camping. Так, ще топчик.
Шикарно. Дуже дякую, це було дуже цікаво. Тепер я загорілась. Дякую. Ідею. Це нормально. Добре. Це сигналізація. Вау. Тут прям чил. Вау. Шикарно. Мені подобається цей колір молочно-коричневий. Я бачу полички дуже похожі. Тут дуже з дверцятами. І тут вище. Це реально прикольно. Ось такий в автобусі хочуть. Але це прям вау. Неймовірно. Ось цей столик, я розумію, він опускається туди. Та умовно ти його сюди з відкритими дверима. Але мені таке більше подобається, ніж, наприклад, ці суперавтобуси, ну, спеціалізовані з душем і туалетом. Тому що в них, якщо ти їх маєш, то треба прям жити в них. А це прям це додатковий outdoor life. Ну це більше хіппі стайл, розумієш? Без оцієї супер зручності і комфорту. Вау! А ось зелений. Боже. От саме зелений прикольний. Він такий якийсь природній. Дуже лайт. Ну і лампочки. У нас, мені здається, ці лампочки, які нам прийшли, це не просто так. Це початок ось такого двіжу. Ой, ну цей верх, там він просто чуть-чуть менший, а тут чуть-чуть більший. Ну це прям дуже високий. Вау! І типа заліз. Я тепер дуже хочу назбирати на таку мрію. У мене з'явилась нова мрія в житті. І тут є наступне покоління. Ой, це якийсь хаммер стайл. А тут, до речі, можна перекусити, так? Так. Я раз випадково приїхала в Монако на Формулу-1. Я приїжджаю, умовно, більше набагато людей, все перекрито, і я нічого не побачила. Тільки чула, як ганяють машини, і нічого не бачила. А у Львові я можу собі приїхати і ще й подивитися. Правда, тут білет коштував скільки? Ну там, умовно, 500 гривень, а на Формулу-1 я навряд чи би собі дозволила білет на той час. Ми зайняли стартову позицію і зараз будемо вам все показувати та коментувати, що відбувається на дрифтовій арені. Так, дуже класне місце, видно всю трасу зверху. Це що, вже перший заїзд? Та, і зразу розворот. Ого, що відбувається далі? Машина їде, попадає в кліпінг-зону, перекладка, друга кліпінг-зона і фінішна пряма. Що відбувається, Олег, давай спочатку. Це в нас змагання з парного дрифту, але він починається ще напередодні з кваліфікації, з кваліфікаційних заїздів. Тобто судді, організатори змагань ставлять завдання для дрифтерів, вони його виконують, отримують бали. І далі вони проходять в топ-32 і змагаються один з одним за те, хто пройде в топ-16, топ-8 і так далі. І от зараз ми бачимо, власне, такі заїзди, парні заїзди. Тобто зараз топ-32 – це 32 машини попарно змагаються між собою за те, щоб перемогти і пройти далі в топ-16. Саме так. Ці парні заїзди складаються з двох частин. Спочатку їдуть так, як зараз ми бачимо, а потім вони міняються між собою. Є роль лідера і роль доганяючого. Ага. Тобто вони спочатку один в ролі лідера, інший в доганяючого, і вони міняються місцями. Саме так. Добре, а І потім судді, які от зараз сидять в вишці справа, визначають, хто переміг і пройшов далі. так, а по чому вони взагалі оцінюють? В суддів є 100-бальна система. Це умовний ідеальний заїзд з ідеальною траєкторією, з ідеальним кутом, з ідеальним стилем і так далі. Судді розповідають учасникам, що треба зробити для цього ідеального заїзду, і дивляться, як вони це зробили. Якщо вони це зробили ідеально, ставлять 100 балів. Якщо щось не так, то віднімають бали і умовно отримують 90, 80 і так далі. Так, чи правильно я розумію, це роль лідера зробити цю правильну траєкторію, та? А ось переслідувач нібито має повторити свого лідера. Тобто синхронно з ним повторити все, що він робить. Саме так. Але якщо лідер їде по поганій траєкторії, за це будуть відніматися бали у лідера. Угу. Тобто, якщо переслідувач з ним повторив так погано, це вже він добре відпрацював. Так, як переслідувач йому поставлять непогані бали.
Тобто, умовно, у кожного з учасників є бали за його лідерство, за його переслідування. І ось тут що важливіше. Якраз складається сума балів за 2 заїзди і визначається середнє число. Якщо у них, наприклад, в обох однаково, тоді що? Тоді судді об'являють one more time перезаїзд. Угу. Всі бали анульовуються і ще раз ці машини проїжджають і як в ролі лідера, і як в ролі доганяючого. Ясно. Добре. Тепер це більш зрозуміліше взагалі, що відбувається. Так, але бачиш, тут ще багато факторів. От це вони зараз заїжджають в кліпінг-зону. Так. Завдання суддів стояло поставитись в кут. От зараз ми бачимо машина в куті. Завдання суддів поставитись в кут і заїхати в кліпінг-зону вже в куті. Ось як зараз, так? От зараз добре Ага. було, так. Зрозуміло. Тобто іменно перед нею треба поставитись. От зараз дуже добре. Вау, це мені здається взагалі топ. Ну, бачиш, доганяючий не справляється з темпом першого, але старається. Відстав. А перший їде дуже добре, він пройде далі однозначно. Зрозуміло. От вони помінялися. І бачиш, доганяючий зараз дуже добре копіює траєкторію, дуже близько. Тобто йому дадуть більше балів і за перший проїзд, і за другий проїзд йому дадуть більше балів. Ясно. До останнього, бачили, як тримався. Так. Новий заїзд, нові учасники. Дуже близько йдуть. Виглядає дуже професійно і синхронно. Та, попали в кліпінг-зону і тут попали. Дуже близькі перекладки. Тут дуже багато диму, дуже хороша швидкість. Ну, для мого непрофесійного ока виглядає дуже круто. Помінялись місцями. Хто ж зараз зробить помилку? Перший проїзд був дуже синхронний. Навіть нема до чого прикопатися. Так, от О. зараз білий зробив помилку. Це Nissan GT-R, якщо не помиляюсь. А ні, це Nissan 350Z. Відволікся і вже гонка закінчилась. Нові учасники, нові машини. Я так бачу BMW і BMW. Та. BMW багато, я бачу тут. Це не зовсім спроста, тому що BMW в українських реаліях це така досить доступна машина для того, щоб увірватись в дрифт. О, і тут, в принципі, таке питання, що треба мені для початку? Яка Це- машина взагалі мені потрібна? Давай почнемо з цього. Вона має бути на твій бюджет, Хороше, а хороше бюджет питання. кожного свій. Угу. Чи є якась стартова сума, з якої так не менше якої треба починати? Я вважаю, $12 тисяч треба мати. Угу. Це саме мінімум. задоволення. Так, мені здається, ми вже з тобою договорили до обіду. Так, тут вже закінчився цей етап 32, у нас невеличка перерва, і ми вирішили пройтись трошки відпочити. Та ми прийдемо зараз до нашої машинки і будемо собі відпочивати. Так, невеличка пауза, поки проходить топ-32. Ми вирішили піти перекусити. Зробили собі чіл-зону просто в тіньочку. Він, правда, виклав всі крісла, крім одного. лежало 4 крісла, як всі виклав. Навіщо? Не зрозуміло. Тепер я можу. О, ну так теж непогано. А я буду ще з більшим комфортом. Ось тут. О, кайф. Фу. Оце класно після того, як ти там простояв уже, напевно, майже 2 години. Так, почилити. Смішно. Забігаємо трошки наперед. Це у нас вже вечір, і всі ці машини виїжджають, влаштовують нам шоу. Дуже класно це все побачити саме ввечері з підсвітками, з фарами, з заведеними двигунами. Клас, атмосфера. Вау, це не передати через екран, треба там бути. Ми ніби в фільмі «Потрійний форсаж. Токійський дріфт». Оу, клас! До речі, а з чого зародився дріфтове? Дуже голосно. Оглушає. І
якраз з таких вечірніх нелегальних тусовок ще в Японії на початку 50-х років. Давненько. Та нічого так. Альфа Ромео, BMW. Такого тоді ще не було. Та, але заїжджали, я думала, вони так само пафосно. Бувають ситуації різні. О, Боже. Ніби, знаєш, гаечний ключ десь там на моторі затрінчав. О, а вже це машина з тих часів. От такий звук був тоді в Японії. А вже як легальний вид спорту він зародився в Японії в 80-х завдяки гонщикам Кейчіці Чуція і Куніміцу Такасакі. О, фари. До речі, Кейчі Чуція був в фільмі в ролі рибака в токійському дрифті. В тому самому фільмі. Мені здається, саме час його передивитися. Та він оцінював дрифт, не пам'ятаю вже кого, казав непогано. Ну, на кожен день я би не хотіла такому кататись. Надто низько. Зараз почнеться не справжній двіж. Вони всі кудись поїдуть. Nissan 350Z. Я думаю, ми ще побачимо такий сьогодні на гоночній трасі. Власне, час нам туди переміщатись. Ми повернулися. Що це відбувається взагалі? Чому вони так віляють? Та зараз ці машини стояли, відпочивали і виїхали і прогрівають резину. Для чого треба це? Щоб резина набула потрібної температури і мала краще щеплення з трасою. Угу. Це важливо для дріфту, правильно? Заносу? Важливо, щоб передня вісь добре тримала дорогу, а задня могла її контрольовано обганяти. І воно вже заїзд. Так, це вже почався топ-16. Тобто ми вже наближаємося до півфіналу та самого фіналу. Та ми поміняли трошки локацію, щоб вам було видно Та й нам також. всі ці події з різних сторін. Так, це було класно. Ми могли собі ходити і вибирати нам цікавіший ракурс. Та тут дуже класно вони проносяться в цій довгій дузі прямо під нами. Ух, Отакий у нас вид. Шини. Глядачі. шини летять прямо на нас, засипали очі. Та, причому ці шматочки шин летять 2-3 хвилини після заїзду якось. Так, треба не розслаблятися. Бажано окуляри. Ох, це було дуже близько. Дивись, як близько, дуже парно. Паралельно йдуть добре. Ну, тобто це вже топ-32. Тобто сюди вже пройшли ще крутіші професіонали. Це вже такий відбір, вижимка крутих дріфтерів. Та топ-16, тобто чим далі ми просуваємося, тим крутіше мають бути заїзди. Це зараз ми подивимось, наскільки вони круті. Ну, вже видно. О, дівчина безстрашно йде. Ого! Ззаду за нею зі швидкістю 100 км на годину 2 машини пронеслось в заносі. Так, колесо, яке можливо, навіть може або Отак от бампер могло відлетіти. бампер відлетіти. Жесть, це дуже небезпечно. Він вирішив не відлітати в дівчину. Все під контролем дріфтерів. Контрольований дріфт. Так, контрольований заніс, контрольований дріфт. Зараз конус теж контрольовано під колесами. Прожувався. Вау, це дуже швидко. Ви бачите, яка швидкість? До речі, за скільки часу вони проходили? Мені здається, менше хвилини, правда? Я скажу, менше 30 секунд, мені здається. Та ну, всю цю трасу. Та всю трасу. Вау, це шоу. Та, і за цей час, за 2 заїзди, вони повністю спалюють комплект задньої резини. Ого, це скільки коштує? Один комплект може коштувати від $250. Нічого собі. Тобто топ-32 пройшов топ-16, топ-4, тобто справжній переможець, так сказати, потратився. Нормально. Та. Це за умови, що машина лишилася ціла. Та тому, власне, є таке певне розділення на любительський дрифт і професійний. В професійному резина йде дуже швидко, а в любительському жертвується різними штуками, але економлять резину.
Цікавий факт, не знала про таке. Так, що у нас відбувається далі? Далі відбувається все те, що відбувалося. Гарні парні заїзди. Ну, емоції, я як згадую, це не передати. Навіть для непрофесійного ока, непрофесійного глядача не передати ці емоції, коли ці машини проносяться так близько біля тебе. В цій, до речі, червоній машині дуже молодий гонщик. Та там взагалі такі малі хлопці. Та деякі, напевно, ще не мають прав. Але дрифтувати можна на закритих ділянках. Правила не забороняють. Та дуже гарний заїзд, гарна траєкторія, гарна перекладка. Ми знов поміняли локацію. Квадрокоптери літають за машинами. До речі, всі ці заїзди транслювались, і це можна подивитися в записі на каналі BitClub. Та це, власне, організатори. Дуже дякуємо їм за таку організацію, за такий крутий івент, що ми змогли прийти і подивитися, практично доторкнутися до цього дійства. Та навіть відчути запах і шматочки резини на всьому тілі. О, та. Засипала нас знатно. І чорні машини, ніби з одної команди. Дуже схожий дизайн. Вау! Чи небезпечно це взагалі? От виглядає зі сторони ніби небезпечно. Є небезпека для машин, бачиш бетонні плити, можна розігнатися і врізатись в них. Але для водіїв я вважаю досить безпечно, тому що кожна машина обладнана каркасом безпеки. Там, власне, немає ніякого звичайного салону, правильно ж? О, Тільки запитала за безпеку на тобі. ого. Пощастило, це не бетон, це Та, пластмасові. пластикові блоки, а от далі був би вже бетон. Ух, ну пощастило. Оці дуже близько були. Так. Тільки сказала і зразу таке. Як чула. Як вам зйомка, до речі? Мені особисто дуже подобається. Так круто, що це можна подивитися знову і знову. Вау, це дуже близько. Дуже димно і захід сонця вже. Водії працюють цілий день, тобто я не знаю, як вони витримують. Така напруга в самій зйомці. А глядачі можуть отак от спостерігати. І насолоджуватись. Це так званий байран, проїзд одної машини, тому що суперник не зміг виїхати або вилетів з траси. Тобто, якщо твій суперник не зміг, тобі обов'язково треба пройти цей шматок. Так. Буває просто такі рідкі випадки, що дві машини не можуть їхати, і тоді їм по нулю дістається. Угу. І ніхто з них не приходить? Так. Зрозуміло. Це вже претенденти на фінал. Так, ми вже наближаємось. Тобто це ми вже, напевно, десь в топ-8. О, розворот. Мені здається, в нього заклинув ручник. Але лідер продовжує дуже якісно їхати. Дивись, попадає в кожну кліпінг-зону ідеально просто. Вау. Тут проходить всю зону на газу, обережно, і тут вже максимальний газ. Дуже Вау. класно. Таке враження, ніби в нього щось з колесом. Зараз він поїхав в паддок, і в нього є час до наступного заїзду, щоб відремонтувати машину. А його суперник їде байран, тобто сам, То він використовує свій шанс. на перемогу. І дуже гарно її використовує. Він міг би просто проїхати, але він їде на всі 100 балів. Дуже гарно. Дивись. Вау. Оце радість. Він проходить в трійку фіналістів.
Залишається ще трошки і щось відбувається. Так, це Бойко і Корольський. Корольський доганяє Бойка і щось з ним стається. Судді просять забрати машину з траси, але, здається, він не може це зробити, з нього щось витікає. Так, рідина на дорозі – це небезпека, мені здається, для інших машин. Та якраз в місці дрифту. Що буде відбуватися взагалі зараз? Зараз подивимося. Наразі забирають машину з траси, але траса вся залита. Чимось посипають, Гонщики вітаються, відпочивають трішки. а трасу посипали якимось піском, щоб він в себе впитав все мастило. Машину просто з почестями забирають з траси. Та Артем Корольський їде з траси, але в нього ще є час відремонтуватися і поборотися за 3-те місце з Іваном Колобовим. Ще одна додаткова перерва. Та отаке шоу нам влаштували. Дим-машина просто. Це димне шоу. І маємо байран від Олега Бойко. Він все рівно старається показати нам гарний ефектний дрифт. І мені здається, в нього це вдалося. Ідеально. Вау. Ідеально. Я бачу, що коли вони їздять самі, то відчувають Вау. максимальний кайф. Це було дуже гарно. І зараз ми бачимо Корольського і Івана Колобова. Дуже близько. Це вже боротьба за 3-те місце. Так, це реально боротьба за 3-те місце. Дуже Пройшли, близько. да, дуже добре. Другий заїзд. Тут вже така напруга. Дивимося, навіть не коментуємо. У мене Вау! прям подих. Зачепив бампер. Все заради відстані. Доганяє. Дивись, він в дверях у нього. Та він тисне на нього. Хто ж переможе? Ну, це ми дізнаємося на нагородженні. Так, і ми зараз бачимо фінальний заїзд. Артем Осіпов з Києва на Nissan 350Z, команда 4х2 ORC Department. І Олег Бойко з Одеси на BMW E46 Compact, команда Twin Team. Олег дуже добре йде. Артем трошки не догнав його. Та старається, але все-таки гірше. Зараз вони помінялись місцями. Вирішальний заїзд. Артем добре їде, але Олег не відстає. Дуже добре тримає кут і відстань. Дуже близько. Якщо він не помилиться, це вже перемога. Він робить кут ще більше. Ого, так можна тиснути на свого опонента? Та, це за це додаткові бали. Ага, це ще й... Ну, я вважаю, він виграє, але ми про це дізнаємося вже на церемонії нагородження. Шампанське буде? Ух, що я так хруснула. Ну що ж, друзі, вже майже закінчився сьогоднішній івент. Ми вже знаємо переможця, чекаємо ще нагородження. А поки ми чекаємо, хотілося подякувати вам, що ви були з нами, провели цей класний день з нами. І я дуже дякую всім організаторам за таку класну подію, яку можна прийти, побачити, відчути із запахом і побачити на власні очі. Я дуже рада, що ми прийшли, побачили нових людей, побачили дуже багато крутих тачок, навіть запалилися новими мріями. І я думаю, що це буде не остання подія, на яку ми підемо і вам покажемо. А ви підписуйтеся, скажіть, чи вам сподобалось, і ми будемо чекати вас в коментарях. Переходьте в наш телеграм-канал, як завжди, там набагато більше. Іван Колобов, 3-те місце. Друге місце займає Артем Осіпов. І переможцем 4-го раунду Олег Бойко. Осіпов, Олег Бойко. Іван Колобов, Артем Осіпов і Олег Бойко.
Музика закінчилась. Я тільки розігрілась.